У нових школах на Київщині вже готуються до навчального процесу. Попри свято, директори «Альма-Матер» продемонстрували готовність приміщень та пройшли повне інспектування. Чи дійсно школи готові до нового навчального року, дізнавалась наша Наталя Лучко. Напередодні 1 вересня в Київській області відкрили нові школи в рамках президентського проєкту «Велике будівництво». Тож тепер тут готові зустріти від 800 до 1000 дітей, які будуть навчатися за новою програмою. Саме сьогодні ми вирішили зробити інспекційний виїзд і побачити, як саме готується система освіти Київської області до початку навчального року. Були обрані певні конкретні об'єкти, в першу чергу об'єкти, котрі завершуються зараз в рамках президентської програми «Велике будівництво», і котрі відкриють свої двері вже в нових класах, в нових приміщеннях для нових учнів. Перевіряли навчальні заклади губернатор та міністр до дрібниць – світло, водопостачання, сантехніку та навіть дзвінок. Загалом об'єкти знаходяться в 100% готовності. Та разом з тим, під час інспектування було виявлено декілька недоліків, які, за словами губернатора, мають виправити до 1 вересня. Такі об'єкти є вкрай необхідними для Київщини, особливо до престоличного, як ми, оскільки є престоличним регіоном. Наразі в нас потреба на 20% більша в таких закладах, ніж є насправді, тому що активно розбудовуються житлові комплекси, активно люди поселяються, переїжджають сюди, тому стоїть гостра потреба. За програмою, таких шкіл в цьому році передбачено 7. 3 з них відкриються вже з 1 вересня, в жовтні ще 3 та одну наприкінці року. В результаті школярі будуть навчатись в сучасних 4-поверхових будівлях, оснащених спортзалами, тренажерами, душовими, актовими залами, новеньким спортивним полем, їдальнями та всім необхідним новим обладнанням для потреб учнів. Дана школа надважлива для міста, особливо центральної частини, і я просто гордий від того, що ми фактично за короткий період часу, хоча дехто нарікає, яка 4 роки – це багато, я скажу, це оптимальний термін для того, щоб збудувати дану школу, і вона слугувала і учням, і педагогічному колективу, і суспільству, і словам громадянам. На черзі ще 4 таких об'єктів. За словами міністра розвитку громади території України Олексія Чернишова, навчальні заклади мають відчинити свої двері вже до кінця цього року. Наталія Лучко, Максим Вітко. Новини «Правда тут».